Привіт, колеги. Хочу зробити таке включення. І розказати кілька слів процесу робочого. Тут буде стосуватися самих листків, тут надання товщини. Бачимо? От, якщо так дивитися, ми маємо надати товщину листку. От, тобто тут має бути типу, цей листок, якби він завівся сюди. Так? І з такою гранню, вірніше не гранню, а такою кромкою потовщиною. Вона становить десь 4-5 мм. От. Але, і це так якби надає товщину цьому листку. Як то відбувається? От, допустимо, зараз взяти оце, зараз на прикладі того покажу. Листка. Тут воно таке, типу, ще тут воно таке в такому чорновому вигляді. І тут така просто гостра грань, так? І негарно. Не знаю, наскільки вам видно. Має бути видно. Тобто це якби трошечки недопрацьовано. Як я це роблю? Це робиться за допомогою стамески. Так, беремо до основи оцю площину. Це якби ця площина, і тут під прямим кутом 90 градусів має бути кромка. Тобто, якщо ця площина пішла сюди, тобто вона сюди завернулася, так, цей листок, то ця кромка точно не також має завертатися. О, тобто беремо під прямим кутом відносно цієї площини і виводимо. І виводимо. Бачимо, починаємо тут ми за волокнами, а закінчуємо вже проти волокон. За рахунок викручування стамески ми собі можемо дозволити різати проти волокон. Практично, бачите? Трошки відколюється, але це під контролем. От. Тепер я розвертаю. Розвертаю тепер. І беру, так, не знаю, скільки видно, може таку трошки. От, розвернув і бачимо, тут така розмазаність, так? От ця кромка, якби розмазана. А нам треба провести, це, щоб було от, оця товщина. О. І таким чином ми забираємо лишнє і відповідно заходимо туди. От, підбираючи стамескою. Отут, тому що воно тут таке розмазане. А має бути, грубо кажучи, от якщо є це прямий кут, це є площина цього листка, а це є кромка цього листка. І вона якби завжди крокує паралельно. Тобто завжди крокує під одним кутом. Ну десь такі там... Можуть бути маленькі погрішності, але так, це загалом такий принцип. Тоді беру отакий профільну стамеску і занурююся туди. В той момент чуть-чуть прокручуючи, бо тут виходить трошки за волокнами починаєш, а закінчуєш проти волокон. І за рахунок маніпуляції обов'язково використовуємо опору. Тут в мене такий є імпровізований опор. І чому я зараз не закріпив заготовку? Тому що я її перекидаю досить часто. З одного боку на другий, і мені її тут же така силової такої сильної роботи немає. От. Без зачистки. Так, підправляю ще цю. Це має бути плавна лінія.
І тепер, ну, дана маніпуляція, це скоріше буде стосуватися не новачка, а вже людини, яка вже має поняття в різьбі і щось ріжить. Єдине, що не так часто такі речі приходиться різати, допустимо, так? І нема до кінця розуміння, як воно відбувається. І це скоріше для таких, бо для новачків це трошечки буде заскладно, скажу вам, з власного досвіду, тому що багато хто такого зробити не може, а якщо може, то не завжди правильно. От. І я тут ще зачищаю, якби. Іде такий процес конвеєрний, отак, туди-сюди. Потім я, коли беру на остаточну зачистку, коли я перекидаю, я собі підкладаю тут тканину, щоб сильно не пошкодити оці деталі. Ріжу я це без шліфовки. Я маю то віддати в такому варіанті не шліфованому, з підрізця. Ну, спеціально обучені люди будуть шліфувати. І якби тут задача проявити однорідну товщину. Так, проходжу звідси. І перекидую, дивимося, що тут у нас виходить. Тут підрізати треба. Так, чуть світло. Одночасно прокручуючи стамескою. Тоді зручніше контролювати її. Тобто не просто отак зрізаю, так? Тупими різами, а взяв і зайшов. Де такий процес зачистки. Завдання ще таке, яке стоїть, це воно стоїть завдання зробити максимально чисто, без лишніх заосинців. От. То вичистити. А основна задача зробити різьбу візуально максимум делікатною, тобто щоб то все було максимально легко читалося. І водночас трималося купи. От. Це також непросте завдання. Так, але коли робити все правильно, все получиться.
прокручуємо. Знаю, в мене швидкість досить непогана. Ну, в даному випадку не стоїть задача вас якби цього навчити зараз, але стоїть задача вас з тим ознайомити, скажімо так. І тому, можливо, це так трошки сумбурно, трошки швидко, незрозуміло до кінця, але наразі то все, що я можу зараз вам запропонувати. Ознайомлення. Так. Бачимо, що задня сторона також має виглядати. І бачимо тут вже товщина, так? Трошки затонка виходить, так? Да? Реально затонесенька. Тут товсте. От. Тут товстувати, тут товстувати, а тут затонки. От. Значить, робимо таким чином, як можна розширити, так? От, якщо подивитися. Просто ще раз по цьому ми проходимо. І так виходить у нас максимально делікатний листочок. Максимально делікатний листочок. Метод дуже цікавий, дуже такий пізнавальний. Товщина листочка. Завдання проявити його. Це те ж саме. Те ж самий малюнок, те ж сама штриховка, так? Проявляємо. Тільки малюнку ми то робимо олівцями. Тут ми виконуємо ту роботу стамеськами, профільними стамесками. Так, зараз покажу вам ближче. Знімлю камеру зі штатива. Так, яку ми то робили частину? Ось, ми цю частину робили. Бачите? Як воно виходить. Получається, цей листок, якби він от він пішов. Він якби тримається купи. Реально, воно досить міцне. Але тримається купи тільки там в декількох місцях. І особливо навіть виходить, коли робиться композиція під таку роботу, то все треба враховувати. Тобто треба розуміти, що матеріал може зламатися і треба десь стикувати. Бо коли то все роз'єднати, воно просто втратить свою цілісність і просто почне ламатися, відламуватися. То є така реальна хвороба.
дерева, да? Недолік дерева. От як воно виглядає. Ну що, ціль була цього відео ознайомча. От тут вже зачищаю, йде процес зачистки. Так, трошки світла не вистачає. Йде процес зачистки, відчистки. От. Все, закінчую відео, закінчую включення. Хотів якраз показати, як наводиться товщина листочка. Все, задавайте запитання, пишіть коментарі, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал і реєструємося на навчання. Скоро стартуємо. Будемо вчитися робити такі речі в тому числі. Всім до зустрічі.